Прогнози на вибори. Нові результати соцопитування оприлюднили в компанії «Рейтинг». 51% опитаних готові голосувати за Володимира Зеленського, 21% – за Петра Порошенка. Ще 18% не визначилися із кандидатом, а 10% респондентів взагалі не планують брати участь в голосуванні. За даними соціологів, серед тих, хто визначився, за кого голосуватиме і піде на вибори, 71% респондентів підтримують Володимира Зеленського і 29% – Петра Порошенка.